друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пролунали нові вибухи в Євпаторії та Севастополі. Військові порти РФ горять. Аналітик міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм» Антон Павлушко розповів, що в Чорному морі вистачає російських цілей, які постійно займаються постачанням для армії Російської Федерації. Про це він розповів етері телеканалу «Еспресо». Ми атакували танкер, який працював на військовий флот Російської Федерації, хоча цей танкер належав приватній фірмі. Формально це цивільне судно, але за допомогою нього відбувалося постачання для російського військового угрупування у Сирії. До того ж, цей танкер атакували в українських морських водах. Тобто ми мали повне право знищити це судно, пояснив Павлушко. Аналітик додав, що Україна має повне право знищувати судна, які працюють на армію Російської Федерації. Я думаю, що наше військове командування дуже обережно обирає цілі для знищення. Ми не атакували танкери з нафтою якоїсь іншої країни. Все було зроблено так, щоб виникало менше запитань до України. Зараз у Чорному морі вистачає російських цілей, які постійно займаються постачанням для армії Російської Федерації. Або везуть крадене українське зерно, їх десятки, можна їх атакувати. Ніхто навіть не буде ставити питань, адже всі розуміють, як Росія використовує ці кораблі, додав він. Представник окупаційної влади на Запоріжжі Володимир Ругув повідомив, що за попередньою інформацією, в результаті атаки морськими дронами у Керченській протоці було пошкоджено російський танкер «Сіга». За даними екіпажу, пошкоджено машинне відділення, корабель не може самостійно пересуватися, проте витоку палива немає. Йому на допомогу відправлено два буксири. Відразу після атаки у російської окупаційної влади були різні версії події. Володимир Рогов писав у Телеграм про вибух у районі населеного пункту Яковенкове. Потужний вибух стався в районі Кримського мосту. Після цього почалася пожежа. Місцеві жителі зазначають, що чули гучний вибух у районі населеного пункту Яковенкове. Повідомляється, що, можливо, місце події поряд із Кримським мостом, зазначив Рогова. Він додав, що на Кримському мосту було перекрито рух та відключено освітлення у зв'язку із заходами безпеки. Проте сам міст, за попередніми даними, не постраждав. Також Рогова наголосив, що це атака українських дронів. Російські телеграм-канали писали про кілька вибухів та звуки стрільби. В районі моста звучав сигнал тривоги. Радник окупаційного голови Криму Олег Крючков інформацію про вибухи в районі мосту не підтверджував. Сигнал тривоги в районі Керченського мосту, за його словами, включено лише через загрозу атаки. Також він зазначив, що гучні звуки, які чули жителі Керчі до Кримського мосту, стосунку не мали. Оголошено загрозу атаки, після її зняття рух відновився. Згодом Володимир Рогов додав, що міст атакований надводними і повітряними дронами, три з них уже знищено. На цей момент йде масована атака бойових дронів на Кримський міст. У районі Керченської протоки та підходів до Кримського мосту вже знищено три надводні дрони. До надводних дронів приєдналися ВПЛА. Голова Служби безпеки України Василь Малюк прокоментував нещодавні атаки дронів на російські кораблі та зазначив, що вони є повністю законними, адже проводилися у територіальних водах України. А для того, щоб бавовна у РФ припинилася, він запропонував росіянам скористатися єдиною можливістю – покинути територіальні води України та нашу землю. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!